Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю в ефірі телеканалу ТВ4, програма «Тернопільська погода». Вчені вважають, коли обирати відпустку, це знижує ризик інфаркту. Та повірте, відпочивати у хорошу погоду ще краще. Тож прогноз погоди вже на 26 травня. Дивимось далі. Мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 7 до 12 градусів тепла, а вдень від 18 до 23 градусів тепла. Привіт, Лусхабу! Тернопіль! Привіт, мене звати Іван, і я розкажу погоду по місті. Мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла, вдень від 19 до 21 градуси тепла. Якщо ви хочете стати учасником програми «Тернопільська погода», все просто. Пишіть нам у соціальні мережі, які ви зараз бачите у себе на екранах. Або ж підходьте на вулицях нашого міста. На сьогодні у мене все. До наступних зустрічей. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.